Французька весна у розпалі. Попереду ще низка цікавих подій. Зокрема, відбудеться запальна вечірка з діджеєм Нельсоном, який запалюватиме сцену Fest Republic. Він жонглює різними музичними жанрами, зливаючи в єдиний потік хіп-хоп, R&B, рок, соул, фанк, електро та денс-хол. Супроводжуватиме французького діджея Марко 93 світлографічним перформансом. Вечірка закриття французької весни у Львові відбудеться 30 квітня. Старт 20:30.